Святкова літургія в Римокатолицькому костелі Святого Юрія розпочалась у 22:45. Прихожани принесли кошики та свічки. Я в церкву раз на рік ходжу, на Великдень, тому що це, напевно, сімейна традиція. У мене просто мама римокатоличка, тому виходить, що ми ходимо по першій даті зазвичай. Це от мій кошик, у нас тут вона домашня, звісно, є. Є тут яйця, є масло, пасочка, буряк і домашній сир, грудка. Це все робить моя мама. В дитинстві це було моє улюблене свято, я дуже любила святкувати його з батьками, тому що це шанс побути всім разом, відсвяткувати, порадіти життю, і все дуже класно. Це важливе свято для нас. Тут по традиції, як і всі, більшість людей просто беремо конкретні продукти і святом. Коли приходимо додому, то вечеряємо. Освячення кошиків було у 2:00 після літургії. Якби не було Воскресіння Ісуса Христа, навіщо була б наша віра? Найважливіша традиція – це є святе пасхальне тридення, тобто святкування Тайної Вечері, святкування Страстей Господніх, святкування Воскресіння. Бо Христове Воскресіння чи Христова особа – це не тільки самостраждання або не тільки само Воскресіння, тільки все в сукупності. Його жертва в Євхаристії, його страждання і смерть на хресті і на третій день Воскресіння. А це Ужгородський греко-католицький кафедральний собор. Прихожани храму цього року також святкують Великдень 31 березня. Ми тут робили такий опит, 98,7% були за, щоб перейти на новий календар, і там вже нічого. Раз люди требують, значить, потрібно нам до Європи, якщо ми хочемо йти. І церква повинна в першу чергу показати близькість Європі. Календар є календар, це історична дійсність, яка, на жаль, була забута свого часу, тепер поступово відновляється. Це велике християнське свято не тільки заключається зміст до того, щоб прийти пасочку освятити. Потрібно ретельно готуватися на протязі цього Великого посту, посилити наші молитви і роздумати на те, для чого прийшов Христос Спаситель. Не після цього вже відчути радість, ту пасхальну радість Спасителя. Освячення кошиків тут розпочалося орієнтовно о 1:30. Після освячення прихожани розійшлися. На момент зйомок, а це 2:00, почали підходити інші люди. Їм теж освятили кошики. Смертю смерть поправ. Постимося спочатку, молимося, а потім складаємо кошик, що вже Бог послав. Трошки ковбаски, трошки маленьку пасочку внук поклав, яєчки, звісно. Дуже тяжко збиралися, тому що не той час, звісно, немає святкового такого настрою, як колись. Ну, раді в них онуків. Хочеться, щоб якусь традицію передати їм, що все-таки воно є. І це Воскресіння, значить, і ми воскреснемо. Україна процвіте, і буде все добре. Ну, це такий приклад такого єднання, що такі трудні часи, можна об'єднатися так зі сім'єю і кріпитись. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.